Переважають російськомовні видання і не купують нові україномовні книжки, бо бракує грошей. У таких реаліях зараз працює місцева обласна бібліотека. Містить вона до 500 000 екземплярів, книг, брошур, періодику, аудіовізуальні видання. Востаннє нові видання тут придбавали у 2019 році. Юрій Артюхов – читач обласної наукової бібліотеки. Розповів, приходить сюди понад 50 років, якою мовою книга для нього неважлива. Взагалі-то я закінчував російську школу. З дитинства був привчений більше до російської мови, але можу і так, і українською, і російською. І українською, і російською. На абонементі обласної бібліотеки близько 40 тисяч книг. Цей фонд в основному сформувався за радянських часів, говорить завідувачка відділу. Достатньо велика кількість книг по філософії, з математики, біології, хімії. Це залишається в фондах нашої бібліотеки. А останні роки це ми отримуємо літературу української мови, і підручники, і галузеву літературу. Дуже гарно запрацював Інститут української книги, переклади. Це і художня література до нас приходить. Це 99% література української мови. Російськомовна література – це класики, які вивчаються в розділі за іноземна література. Це Толстой, Чехов залишився, він вивчається, Фет, поезія. Це у нас є, але вона не дуже велика. Великій кількості, а надходить до нас вона вже перестала. Обласній науковій бібліотеці 80 років. За цей час в її фондах зібралося понад 500 тисяч примірників. Книги, брошури, періодика, аудіовізуальні видання переважають російськомовні. Трохи більше половини російськомовних, інші українськомовні видання. Є також іноземними мовами видання, але це склалося так, що історично, багато років ми отримали російськомовні видання. Так як наша бібліотека є депозитарієм, бібліотекою-депозитарієм, то зберігаються видання ще раніших років. Щороку нам виділяються кошти з обласного бюджету на предплату періодичних видань і придбання книжок. На жаль, останнього року ми не отримали грошей на поповнення фондів. Востаннє, каже, їх фінансували у 2019 році. Тоді з обласного бюджету отримали 290 тисяч гривень. 130 тисяч гривень на книги, решта – на періодику. А ось у Роменській міській дитячій бібліотеці оновлюють фонд щороку. І кількість книжок українською переважає. У 2018 році було виділено 12 тисяч на нашу бібліотеку. У 2019 році було виділено 17 тисяч коштів на придбання фонду для нашої бібліотеки. І от у 2020 році також було під самий новий рік, вже ми отримали на 11 тисяч з міського бюджету коштів і закупили нову літературу. Цій бібліотеці понад 70 років. Сьогодні її відвідує більше 3 тисяч читачів. Приходять, беруть дуже багато програмної літератури. Так, ну і крім того, звичайно, вони читають і художню літературу, ну, по інтересах, фантастику, детективи, пригоди. Зараз дуже багато з'являється нової такої фентезійної літератури. От у нас є Артеміус Фаул, серія така. Є серія нашої української письменниці «Щерби часодії». В неї ще є багато таких цікавих книжок, але, на жаль, їх у нас немає. Олена Рашевська, Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Виконувач обов'язків начальника обласного управління культури Євген Беленко нам сказав, що фінансують обласну бібліотеку за програмою соціально-економічного розвитку. Вона розрахована на 2019-2021 роки, але через пандемію довелось урізати цю статтю витрат. У 2020 році у зв'язку з обмеженим фінансуванням, що зв'язку в першу чергу виникло у зв'язку з коронавірусною інфекцією, кошти на зазначені цілі не виділялися. У поточному році також поки що фінансування не передбачене, однак вказане питання буде розглядатися протягом року за підсумками виконання обласного бюджету.